Осінні зображення річки Інгул, чорнобілі портрети, світлини з новорічною тематикою. Ці та інші фотороботи представлені на другому поверсі кінотеатру «Батьківщина», де відкрилась фотовиставка «10 років студії «Фотокрок». Ця студія розташована в міській станції юних техніків Миколаєва. Серед фотографій є світлина з тюльпанами, автором якої є 11-річний Валерій Ляшок. Хлопець займається фотографією 4 роки. Розповідає про історію цієї світлини. Ми були в селі, і бабуся запропонувала нам, щоб ми зфотографували її тюльпани. Ну і ось вони на виставці. Найважче буває те, що спрацюватись потрібно разом, тому що хтось може подумати, що потрібно робити так, а взагалі потрібно було робити не так, а по-другому. Тому і іноді може попасти рука в кадр, і це теж дуже важко потім це все возобновити. На фотовиставці представлені три світлини 11-річного Романа Литвиновича. Серед них фото річки Інгул, зроблене у селі Пересадівка восени минулого року. Говорить, світлину робить цілісною чоловік, який зображений на фото. Мені подобається фотографувати, ну, щоб було красиво. Такі кадри дуже складно шукати. Ну, коли ти їх знаходиш, вони за душу чіпляються. І ти не можеш не сфотографувати. На фотовиставці загалом представлені понад 80 робіт 39 авторів віком від 7 до 20 років. На сьогодні студію «Фотокрок» відвідують понад 50 дітей віком від 7 до 17 років, говорить голова правління обласної організації Національної спілки фотохудожників України та керівниця студії Ірина Гузій. Розповідає про історію створення студії. 10 років тому я чисто випадково потрапила до будинку дитячої творчості і вирішила взяти, спробувати гурток юних фотоаматорів. У мене було 10 учнів, і ми так плідно працювали. І я так вважала, що це не серйозно, рік-два, і може там чимось іншим займусь. Але діти – це любов така, що на все життя, і тому це мене затягнуло, і дітей стало більше. І з часом у нас вийшли нові напрямки завдяки новим знайомствам. І ми стали знімати анімаційні фільми. І зараз у нас ще є кіностудія. Ірина Гузій каже, її вихованці неодноразово беруть участь на міжнародних конкурсах з фотографії та анімації. Про плани на майбутнє студії «Фотокрок» говорить так. Ми дуже чекаємо, коли відкриються кордони, тому що ми за ці 2 роки вже дуже зачекалися, щоб ми їхали. Ми 18-19 рік провели постійно десь у подорожах. Ми були у Грузії, ми були у Чехії, ми були у Германії, ми об'їздили Україну. І зараз нам трошки важкувато в онлайні зустрічатися, але ми все одно працюємо, це нас не зупиняє. Фотовиставка «10 років студії «Фотокрок» триватиме до 12 лютого. Вхід вільний. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.